Багатьох кременчужан обурила ситуація, що трапилася влітку, коли в гаражному кооперативі водій навмисне, судячи з відео, наїхав на цуценя. І все це в присутності неповнолітньої дитини. Сьогодні зоозахисна спільнота прийшла до міського відділу поліції, щоб дізнатися про хід слідства та висловити свою громадянську позицію щодо гуманного ставлення до тварин. Прийшов і батько хлопчика, на очах якого це трапилося. Видно було, що спеціально наїхав. Жестоко это все. И ребенку это травма. И он до сих пор жалеет и ходит на могилку к собачке. Должны все понимать, что такое надо наказывать. Або безнаказано не повинно бути. Активістів запросив до себе начальник міського відділу поліції Сергій Терела. Він повідомив, справу за даним фактом відкрито, нею займається слідчий, наразі тривають експертизи. Кременчуцьким відділом поліції, слідчим відділом розслідується кримінальне провадження 299 частини 1 «Жорстоке поводження з тваринами». Дане кримінальне провадження заслуховувалось мною на цьому тижні. Було вирішено ще низку слідчо-оперативних дій зробити для об'єктивного розслідування даного кримінального провадження. Також дане кримінальне провадження заслуховувалось Кременчуцької місцевої прокуратури, процесуальним прокурором. Також вивчено це кримінальне провадження, надано ще інші додаткові вказівки для їх виконання. Слідчі виконують ці вказівки. Після виконання даних вказівок та отримання нами результатів експертиз буде прийнято законне рішення по даному кримінальному провадженню. Далі була зустріч заявника із слідчим. Хід розслідування зоозахисники триматимуть на контролі і надалі. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.